Більшість жителів мегаполісів – мешканці багатоповерхівок. Як у такій ситуації покращити якість водопровідної води, що надходить з централізованої системи і має небажані домішки? Для спеціалістів студії води «Тритон» нема нічого неможливого. Навіть для обмежених квадратних метрів завжди можна знайти підходящий варіант. Отже, маємо всього 7 квадратних метрів. Це невелика площа, але вона стандартна для кухонь, які знаходяться у звичайних багатоповерхівках. І сьогодні тут буде встановлена система очистки води від студії «Тритон». Фахівцями була запропонована система зворотнього осмосу. Очищувальна установка має компактні габарити, які повністю відповідали умовам і вимогам господарів квартири. Задача була наступна – організувати чисту воду для сім'ї з двох чоловік, при тому, що фактично весь ремонт в кухні вже був зроблений, тому нічого міняти кардинально було не можна. Для збереження максимальної кількості вільного місця на обмеженому просторі цієї кухні очисній системі обрали місце у нижній шафі під мийкою. Установка такої системи здійснюється з мінімальними затратами часу та втручання у роботу системи водопостачання. Для цього майстер встановлює фільтр так, аби до його доступу було достатньо вільного місця. Наверху закріпляється кран, через який відбуватиметься подача відфільтрованої води. Через спеціальні трубки очисна система під'єднується до водопроводу, а сточна вода виводиться за допомогою хомута, який під'єднується до системи каналізації. Домішки виводяться, а вода проходить 5 ступенів очистки. Первая ступень защищает всю систему от воздействия нашей водопроводной воды, которая включает и взвеси, и глину, и песок. Вторая часть – это угольный картридж, который убирает из воды хлор и хлорорганику, которые могут повредить мембрану, основной элемент, на котором происходит вся очистка воды. Третий – картридж полипропиленовый, который убирает оставшиеся механические взвеси, в том числе пыль угольную. Четвертый элемент – это основной, это мембрана. Последней пятой ступенью является угольный постфильтр, который подчищает вкус, цвет и запах воды. Останній крок – установка накопичувального баку. Цей резервуар забезпечить постійний запас від 7 до 5 літрів чистої води у домі. Отже, система готова до роботи і відповідає всім потребам господарів. Найбільшим хвилюванням господині було те, чи зможе вона в невеличку шафу після установки фільтру від компанії «Тритон» вмістити все, що стояло тут до цього. Як бачимо, все на своїх місцях. В залежності від вимог, які кожен висуває до своєї водопровідної води і від обсягу коштів, які ви готові вкласти у власне здоров'я та довговічність побутової техніки, студія води «Тритон» готова запропонувати оптимально технологічно вивірені варіації. Фільтри зворотнього осмосу з додатковими помпами, мінералізаторами або структураторами води, фільтри пом'якшення води, системи комплексного очищення, тільки найвищої якості від українського виробника, плюс повне сервісне та гарантійне обслуговування. Робіть правильні рішення за найкращими цінами.